Полудень в Україні. Говоримо про події останнього дня зими. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У другій половині дня в Брюсселі стартують міжінституційні переговори щодо безвізу для України. Ради ЄС, Європарламент і Єврокомісія обговорять проект документа щодо скасування візових вимог для українців. Після узгодження проекту його розглянуть в Європарламенті. Це заплановано на квітень. А після цього слово за Радою ЄС. Якщо і там не будуть проти, зелене світло для безвізових поїздок українці отримують уже на початку червня. Напередодні Рада ЄС затвердила механізм тимчасового припинення безвізових режимів з третіми країнами і водночас дозволила перетинати кордони без віз громадянам Грузії. Завтра відбудеться урочиста церемонія підписання угоди візової лібералізації з Грузією. Український військовий загинув цієї ночі в зоні АТО. Російські найманці продовжують атакувати опорні пункти наших армійців. Загалом за добу 84 обстріли з боку окупантів. В Авдіївці порівняно спокійно. Напередодні українській стороні навіть вдалося відновити там енергопостачання. Втім, і досі залишаються проблеми з опаленням і постачанням води. А от околиці міста бойовики активно обстрілюють. Що відбувається на промзоні, розкажуть наші кореспонденти. В ангарі колишнього заводу панує бойовий дух. Військові виявляють свій хист. Хлопців проінструктували, щоб зайвий раз без потреби не висовувалися, тому що ворог не дрімлять. Ну, ми також не відпочиваємо, не розслабляємося. Далі продовжуємо укріплювати позиції, займатися битвою. Від цього ангару колишнього Донецького шиноремонтного заводу не залишилося майже нічого. От зараз видно, які тут йшли бої. Українські військові просунулися зараз трохи далі, тому ця позиція вже не перебуває під таким вогнем, як була. Останні 4 дні бійці відбували тут нищівні атаки ворога. На мій погляд, у них зараз відбувається як мінімум ротація або заміна особового складу. Люди, які з тої сторони, їм приходить поповнення, основну масу знімають. Вони не знають місцевості, не знають особливості карток вогню. Кожні 20 хвилин запускають освітлюючі міни, ропами користуються, тому що бояться, не знають місцевості, вночі їм погано видно. Ну, і таким чином пробують себе убезпечити. Заморилися, може, з нами боротися. Їздять їхні танки, чуть як заводяться. Бійці з усіх сил намагаються підтримувати чистоту. Під обстрілами сушать випраний одяг. Гріємо воду на кострі, стираємося там, коли вільний час є. Постиралися, потім підсушимо. І от і все. Воно вимерзає, потім забираємо в тепло. Воно там досихає і все. Ось як, наприклад. Отлично. Все. Так що все гаразд, як на війні. Щойно привезли боєкомплект. Хлопці готуються до бою. Це ми подарки сепаром несемо. Патрони бронебойно-зажигательні. Бійці сепаров. Треба ж їм щось дарити. Милим людям. Небольші такі жужалочки, які розриваються чуть-чуть. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканалу «Інтер» із Донецької області. Зранку бойовики з гранатометів і стрілецької зброї обстріляли КПП «Мар'їнка» в зоні АТО, повідомила прикордонна служба. Стріляли окупанти з села Олександрівка, розташованого на окупованій території. Постраждалих немає. В цей час на пункті пропуску не було ані людей, ані машин. Прикордонники у відповідь вогонь не відкривали. Віталій Кличко хоче звільнити свого заступника з питань транспортної інфраструктури Іллюса Гайдака, а ще голову Солом'янського району столиці Максима Шкуру. Підстава – незадовільна робота і недбале ставлення до проблем району. Напередодні в столиці обвалилась частина Шулявського шляхопроводу. За словами мера, ймовірні дві причини – або торішня пожежа мафів під мостом, або зношеність конструкції. Спеціалісти ще проводять обстеження. Ввечері рятувальники розібрали пошкоджені бетонні фрагменти, а дорожники провели випробування на придатність мосту до експлуатації. Поки що столичні чиновники просять водіїв прямувати в об'їзд Шулявського мосту. Слідство буде визначати, і будівельна лабораторія буде визначати причини обрушення і дальнейшее состояние моста. І далі будуть виконуватися роботи по підкріпленню моста і його ремонту.
У Харкові на хабарі зловили начальника відділу патрульної поліції. Майор отримав 5 тисяч гривень за підробку документів про ДТП, повідомили в обласному управлінні СБУ. Здирника затримали одразу після того, як він перерахував отримані гроші. Тепер йому загрожує до 12 років ув'язнення. У Вінниці цієї ночі намагалися підірвати салон краси. Злочинці спершу розбили вікно, а потім жбурнули всередину гранату. Приміщення серйозно пошкоджене, постраждало дороге обладнання. Слідчі розглядають різні версії, серед яких хуліганські дії і замовлення конкурентів. Попередню справу кваліфікували як умисне пошкодження майна. Скандал в Національній опері. Артисти заявляють, що їх незаконно звільняють з роботи. Сьогодні вони вийдуть під стіни Мінкульту, щоб висловити протест. У ситуації розбиралася Ольга Клюєва. Щойно на сцені вгамувались пристрасті героїв опери «Кармен», як глядачі стали свідками скандалу, що вирує за лаштунками головного театру країни. Артисти, які вважають себе незаконно звільненими з театру, були змушені звернутися по допомогу до публіки. Майже половина артистів, які наразі зараз виконують виставу, знаходяться під загрозою звільнення за непідписання ганебного антиконституційного контракту, який нам пропонує театр. Тому нам не залишається іншого виходу, як оприлюднити в театрі Національної опери України перед глядачами цю болючу проблему. Вже наступного дня артистів, які виступали проти звільнень, до театру не пускають, навіть для того, щоб забрати речі та інструменти. Віолончель, старовинна, на якій я працювала, з прекрасним звуком. Я вже декілька днів не можу займатися на інструменті. Я не маю доступу, мене не пустили. Ви заберете чийсь інструмент. Де я вас буду шукати? Який чий? Я не знаю. У нас ключі тільки від власних шаф. Я не знаю, від ваших. Я майже 20 років працюю. Ну ви нас приймаєте за шахраїв? Артисти опинились на вулиці після того, як відмовились підписувати новий контракт з дирекцією театру. Його умови вони називають рабськими. Кабальні умови, просто суцільне рабство. Тобто, якщо працівник порушує умови контракту, його звільняють. Ми мусимо повністю підпорядковуватися безоговорочно і взагалі без всяких моментів нашому керівнику. 10 артистів Національної опери, серед яких співачки, балерини, скрипалі і віолончелісти, вирішили відстоювати свої трудові права в суді. Вони наполягають, щоб залишився в силі їхній попередній довгостроковий договір з театром, на основі якого вони працювали багато років і його умов не порушували. Написано, припинено безстроковий трудовий договір. Коли я бачила цю запись трудової книжки, я на наступний день плакала. Прекратила зі мною трудові відносини. Ні за що, ні про що. Не тому, що я не нарушала трудову дисципліну, правильно? Не тому, що я не прийшла п'яна на роботу, або не виконала якісь свої трудові обов'язки, або я як артистка не вийшла на сцену, або щось не так якби нарушила. Керівник юридичного департаменту Національної опери коментувати ситуацію відмовилась. Я відмовляюсь від будь-яких коментарів. Сьогодні артисти влаштовують акцію протесту під Міністерством культури, а щоб їх краще почули, обіцяють прийти з музичними інструментами. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. 100 гривень кожному, хто доведе, що він Ленін, Цой або Остап Бендер. Громадські активісти Запоріжжя засумнівалися у правдивості електронного голосування під петицію з вимогою не знищувати демонтованого Леніна. Цей збір підписів триває вже понад місяць. І що далі, то кумедніші прізвища з'являються під цією петицією. Репортаж наших кореспондентів. За місяць під електронною петицією за збереження пам'ятника Ленінові свої підписи поставили майже 800 людей. На сайті міськради ініціатор збору підписів наголошує, повалений рік тому монумент – це витвір мистецтва. Адже запорізький Ілліч був найвищий в Україні, тож переплавляти чи продавати його не варто, його місце у музеї. За це й голосують, пропонують винести питання на чергову сесію міськради. Та деякі громадські активісти засумнівалися в правдивості таких електронних підписів. Що мене удивило в цій петиції? Кроме того, что один из первых подписантов был Владимир Ильич Ульянов, второе я стала встречать совершенно забавные фамилии. Такие как Зинедин Зидан, Виталий Кличко, Ігор Крутой, Віктор Цой і так далі. Таких прізвищ у петиції скільки десятків, каже Людмила. На своїй сторінці у Фейсбуці жінка запропонувала. Подарує 100 гривень кожному, хто з паспортом доведе, що він і справді є Ульяновим, Бендером або Троцьким. Та поки що за грошима ніхто не прийшов. Я зробила однозначний вивод, що контролю місцевої влади за підписантами не існує. Тобто і ніякого основання вірити
всем остальным голосам, даже с классическими стандартными фамилиями нет. У мерії запевняються, для паніки підстав немає. Достовірність електронних підписів ретельно перевіряють. При реєстрації людина вказує прізвище, ім'я, по батькові, фіксується час, фіксується дата, фіксується IP-адреса, з якої наразі користувач підключився до сервісу. І на підставі тих фактів можна досить чітко виявляти, хто є ботом, хто не є ботом. Зараз Бронзовий Ілліч лежить на задвір'ї одного з комунальних підприємств. Навесні на громадських слуханнях вирішуватимуть, залишати скульптуру чи знищити. Чиновники не визначились також, що робити з площею, де колись стояв вождь пролетаріату. Тобто ідеї настільки різні, починає там от установки там пам'ятників, будівництва там церкви, будівництва там чортового колеса, там, извините, обзорного, да? Ну от і закінчивая там якими-то там монументами і так далі. Доки в місті триває Ленініана, на сайті мерії з'явилася електронна петиція з іншою пропозицією. На місці, де був Ленін, встановити пам'ятник Степану Бандері. Збір підписів розпочато. Даніл Снісер, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. У Чернівцях уже кілька днів проблеми з громадським транспортом. На зупинках натовпи. Людям по півтори години доводиться чекати на маршрутку, щоб потім змагатися, хто ж у неї потрапить. В чому причина, розповість Ольга Паламарюк. Чернівчанин Євген Марусик – ветеран АТО. Громадським транспортом їздить щодня. Та останнім часом кожна така поїздка – справжнє випробування. Маршрутки на горизонті були, вони навіть під'їжджали до зупинки, навіть зупинялись, але влізти туди… Мені, як інваліду війни, да, з протезом дуже було важко і неможливо. З дітьми я бачив, що які їхали до школи, в садочки і так далі. Та ж сама ситуація. На кожній зупинці юрба людей. На деяких рейсах автобуси заповнюються ще на початковій зупинці. Зранку я ні в тролейбус, ні в маршрутку не помістилась. Може, куди треба? Ще куди вже? Така ситуація склалася через непорозуміння між міською владою та перевізниками. Останні вже кілька місяців просять підняти вартість проїзду з 3 до 5 гривень, а депутати проти. Мовляв, для цього потрібно покращити якість перевезення. І якщо раніше обходилися попередженнями, то сьогодні мер вирішив бути категоричнішим. Почав розривати угоди з усіма несумлінними перевізниками. Є договір укладений, він порушений. Немає маршрутів немає транспорту на маршруті. Не надано нам доступ до GPS-навігації цих транспортних засобів. Ми не можемо контролювати інтервал руху, ми не можемо контролювати кількість рейсів і таке інше. А от самі перевізники кажуть, що і так ледве зводять кінці з кінцями. Через подорожчання паливно-мастильних матеріалів та запчастин працюють у борг. Тут бізнес не рентабельний, не вигідний. Водителів зараз катастрофічно не вистачає. Водителі звільняються, шкасаря звільняються. У нас нехватка по підприємству. Порядка 30 водителів нехватка. Уже за місяць у Чернівцях планують провести новий конкурс серед перевізників. На рейси пускатимуть лише автобуси із GPS-навігацією, охайними салонами та сумлінними водіями. Лише тоді, вважають, у мерії можна говорити про підвищення вартості проїзду. І додають, готові до можливого бойкоту водіїв. У такому разі на лінії випустять увесь резерв міських тролейбусів. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Замість фізкультури юга, а ще театр і шахи на уроках. В Україні щороку зростає кількість альтернативних шкіл. А дехто з батьків взагалі навчає дитину вдома. Це стало такою популярною тенденцією, що в Міністерстві освіти вже подумають, як узаконити домашню освіту. Плюси та мінуси модного нині хомскулінга вивчала Анна Демиденко. Артем навчається в альтернативній школі лише півроку. Мама перевела його зі звичайної, бо, каже, сам попросив. Когда ребенок на День Святого Николая просит новую учительницу, ну да, это то есть стоит это какой-то один из тревожных звонков, вернее, это уже не тревожный звоночек, это уже колокол. А щоб зарахували до першого класу, дитині довелося складати ще й вступні іспити, які взагалі, як виявилося, незаконні. Всі навчальні заклади комунальної форми власності, вони не мають права такого робити. У нас освіта є обов'язкова, зобов'язані зараховувати діток до того чи іншого навчального закладу. Батьки вирішили шукати іншу школу, альтернативну. Таких лише у Києві півсотні. Їх створюють самі ж батьки і навіть деякі предмети викладають. На решту запрошують викладачів, їх теж шукають і обирають на загальних зборах.
Ми звикли все з ними робити разом, ходили в походи, вчилися плавати, кататися на роликах. І тому вирішили, що ми будемо разом з ними вчитися в школі. 30 дітей у 4 кімнатах. Свій міні-зоопарк, у кожного окрема парта, іноді й індивідуальний розклад. А головне – свобода вибору і жодних суворих правил. А що входить в твої обов'язки чергування? Чергування – поміняти їм всю цю травичку, туалет, їхній корм і та воду. Учні 2 класу вже опановують рукоділля, а в 4-му навіть вивчають китайську. 3 на тиждень займаються йогою, полюбляють театр і психологію. Ці предмети вибрали для них батьки, але й від обов'язкових атестаційних – математики, української мови та літератури й англійської – не відмовляються. Адже щомісяця діти пишуть контрольні у звичайних школах. Там вони навчаються екстерном. За кордоном вона вже давно запроваджена як така форма. Батьки хочуть йти з часом в ногу і використовують, намагаються застосувати. У новому законопроєкті про освіту форма домашнього навчання є. Щоправда, деталі здобуття такої освіти поки що не уточнені. Законотворці чекають пропозицій прихильників альтернативної освіти. Варто було б трошки полегшити, можливо, положення про екстернат, які наразі ось обговорюються якраз громадські до понеділка цього. Ось ввести туди якісь положення про те, що дитина може ставати на екстернат. Ця дитина має бути фактично проблеми, повинна мати зі здоров'ям документально підтверджене, або вона має проживати чи проживала колись на окупованих територіях, або що вона професійно займається спортом. За нашими підрахунками, у місяць така освіта для дитини може обходитися у 2000 гривень. Це і оренда приміщення, і комуналка, і оплата вчителів, і культурне дозвілля учнів. На останнє, до речі, діти вчаться заробляти самотужки. Приміром, здають макулатуру. Цього місяця збирають на аквапарк. Анна Демоденко, Микитай Сайко, новини телеканал Інтер. У Бішкеку тривають протести. Кілька сотень людей пікетують Комітет нацбезпеки Киргизстану. Вони протестують проти затримання лідера опозиціонерів Омурбека Текебаєва. Спецпризначенці затримали Текебаєва у ніч проти 26 лютого в аеропорту Бішкека. Генпрокуратура звинувачує політика в отриманні хабара від російського бізнесмена за сприяння в отриманні контролю над місцевою телерадіокомпанією. Перша акція протесту спалахнула одразу після затримання Текебаєва в неділю. Мітингарі оголосили безстрокову акцію з вимогою звільнити політика. Нагадаю, 19 листопада цього року в Киргизстані пройдуть президентські вибори. Але через цю історію Текебаєва можуть відсторонити від участі в перегонах. Створити на Кірібаті в Тихому океані альтернативну Росію. З такою пропозицією звернувся російський бізнесмен Антон Баков до уряду острівної країни. Баков, який є лідером монархічної партії Росії, запропонував Тихоокеанській державі 350 мільйонів доларів інвестицій. Натомість вона має передати йому для проєкту 3 незалюднених острови. Там і відтворять Російську імперію часів династії Романових. Пропозицію уряд Кірібаті відхилив. Раніше Баков вже робив подібні спроби, намагався відновити російську монархію на островах Кука в Полінезії, а також у Чорногорії. НАСА оголосило конкурс на найкращі назви для 7 нещодавно відкритих планет. Поки що у небесних тіл наукові імена, що складаються з назви системи Трапіст-1 і літерних індексів. Варіанти нових назв приймають у соцмережі Twitter з хештегом 7 назв для 7 планет. Серед перших пропозицій – імена 7 гномів із казки про Білосніжку і членів родини Візлі із серії книжок Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. Нагадаю, 22 лютого вчені заявили про відкриття планет з вірними умовами для життя. Від нас вони розташовані на відстані 40 світлових років. Космічні туристи зможуть облетіти місяць вже наступного року. Про це заявив винахідник і засновник космічної компанії SpaceX. Ілон Маск відмовився назвати імена 2 майбутніх космічних туристів, лише зазначив, що вони не з Голлівуда. Також відомо, що ці люди добре заплатили, щоб полетіти на місяць. Цьогоріч вони пройдуть медогляд, після чого почнеться підготовка до польоту. Космічний корабель для цієї подорожі вже випробовують, і незабаром він вирушить у перший непілотований політ. На службі військово-повітряних сил Франції з'явилися беркути. Птахів тренують для боротьби з ворожими безпілотниками. Як беркути полюють на дрони? Дивіться далі.
Ці величні птахи в клітках не на втіху відвідувачам зоопарку. Це беркути-вояки на службі французької армії. Їхнє завдання – збивати дрони. Такі собі сучасні мушкетери. Тож назвали їх Атосом, Партосом, Арамісом і Д'Артаньяном. Цих птахів тренують ще з маличку, десь приблизно з третього тижня життя. Спочатку кладуть їжу на дрон, так вони потроху звикають до того, що там є їжа. Потім вже сприймають його як здобич, а згодом починають полювати на апарати. Тренують крилатих вояків на військово-повітряній базі на південному заході Франції, в Мон-де-Марсан. За 20 секунд ось цей красень на прізвисько Д'Артаньян подолав 200 метрів, схопив дрон і, тримаючи в пазурях, спустив його на землю. Апарат знищений, місія виконана. Ми обрали саме беркутів через їхній розмір і силу. Дрони важать від 2 до 4 кілограмів. Вони відносно важкі і небезпечні. Тільки такі птахи зможуть впоратися з цими апаратами. Ідея взяти на службу пернатих з'явилася після того, як над атомними станціями та в місцях скупчення людей помітили підозрілі літальні апарати. Тож вирішили мати у своїх лавах птахів-винищувачів. Беркути добре зарекомендували себе на військовій службі, тому їхню кількість у складі армії можуть збільшити. Ми будемо ускладнювати завдання, спробуємо залучити беркутів до різних публічних заходів, щоб вони чатували повітряний простір під час футбольних матчів та концертів просто неба. Птахи на службі не лише у Франції. Ще торік голландські поліцейські використовували орлів, аби ті полювали на квадрокоптери. Там для роботи з пернатими підготували близько 100 правоохоронців. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Джорджо Армані представив свою нову колекцію на тижні моди в Мілані. Головні елементи показу – жіночі брюки і жакети, і лише зрідка сукні. А ще наступного сезону Армані пропонує модницям вбрання з ексцентричними принтами, круглі великі капелюхи та оксамитові спідниці Максі. Темні осінні речі дизайнер доповнив яскравими деталями і аксесуарами. При цьому Армані не зрадив власних традицій. Його силуети, як завжди, лаконічні і жіночні. Німеччина провела зиму традиційним карнавалом. Жителі Кельна фестивалили на параді в яскравих костюмах, з піснями і танцями. Як веселились німці і чому гуляння посилено охороняли правоохоронці? Далі в сюжеті. Королі, солдати, пірати, звірі й навіть первісні люди. На карнавалі в німецькому Кельні кого тільки немає. У костюмах усі – від старого до малого. Хто не встиг прикупити собі цікавий образ, розмалював обличчя. Веселощами тут пронизане навіть повітря. Ми гуляємо від самого початку святкування. Хочемо побачити, що ж буде далі. До дощових прогнозів німцям байдуже. Хоч дощ, хоч сонце, в будь-яку погоду жителі Кельна таки підуть подивитися на святковий парад. Серед карнавальних платформ є й такі, що мають політичний підтекст. Ось ця представляє Трампа в образі слона. І з турецьким лідером на газонокосарці, де Реджеп Таїп Ердоган стриже свободу слова і демократію. Але зрештою пересічні німці переконані, на карнавалі політиці не місце. Я переконаний, що під час карнавалу політика не важлива. Головне – повеселитися на всі 100. Веселі гуляння навколо карнавалу цьогоріч під пильною охороною поліції. Посилені заходи безпеки в Кельні запровадили, щоб запобігти ймовірним атакам з боку терористів. Німці ще не оговталися після нападу на Різдвяному ярмарку в Берліні, коли вантажівка протаранила натовп. Тоді загинуло 12 людей. Утім, від гулянь вирішили не відмовлятися і провели зиму традиційно – карнавалом. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. В зоопарку японського міста Момбецу тюлень не розлучається зі своєю плюшевою копією. Світлини, де він обіймає іграшкове маля, підкорили інтернет-користувачів. Цю іграшку тюленю подарували доглядачі. Він одразу притис її до себе і відтоді нікому не віддає свого маленького друга і скрізь носить його з собою. Пандам зоопарку Токіо влаштували шлюбні ігри. Для цього на кілька днів зачинили двері закладу, щоб дати ведмедикам побути на самоті, без надмірної уваги відвідувачів. Насолоджуватись товариством одне одного тваринки будуть іще 2 дні. Потім їх знову розведуть по різних клітках і чекатимуть на потомство. В неволі панди не живуть парами, почасто сваряться і навіть б'ються. І з побажанням мирного і спокійного дня я прощаюсь до вечора. Чекатиму на вас о 17:40 у цій студії.